Триває 25-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Окупаційні війська втратили наступальний потенціал, їх просування зупинене майже на всіх напрямках. Противник продовжує нести втрати, має значні проблеми з логістикою та комплектуванням підрозділів та частин особовим складом. Для поповнення втрат особового складу. Підрозділів російської окупаційної армії, військовими комісаріатами Кубанії Приморського краю, Ярославської області та регіонів Уральського федерального округу проводяться заходи прихованої мобілізації. Проте населення перелічених регіонів не має бажання брати участь у війні, мають місце масові випадки ухилення від служби. Одночасно російськими пропагандистами розпочаток підготовку населення Російської Федерації. До тривалої війни. Офіційні канали комунікації поширюють пропаганду про нібито успіхи у проведенні так званої спеціальної воєнної операції. Проводяться публічні заходи на підтримку війни в Україні. За наявною інформацією, під час візиту керівника Лівійської національної армії Халіфа Хафтара до Москви було досягнуто домовленості про направлення лівійських добровольців до України. З метою участі у бойових діях на боці Російської Федерації. Перекидання військових найманців, ймовірно, буде здійснювати за рахунок приватної військової кампанії Ліга колишня «Вагнер» літаками повітряно-космічних сил Російської Федерації. На тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей продовжується проведення заходів мобілізації, керівництвом навчальних закладів. Як то, технікуми, інститути здійснено виклики студентів віком від 18 років для так званої реєстрації. На сьогодні переважна більшість особового складу першого армійського корпусу це мобілізоване населення тимчасово окупованих територій. Морально-психологічний стан особового складу вкрай низький. Більшість мобілізованих не має досвіду та бажання брати участь у бойових діях. Екіпірування призваних окупантами є застарілим. У підрозділах, основу яких складають призвані по мобілізації, поширюються панічні настрої через великий некомплект живої сили, озброєння та техніки. Окупанти розпочали заміну військових підрозділів на підрозділи Росгвардії та поліції у місті Херсон. Під час здійснення чергової спроби наступу на Київ, окупанти втратили зведений загін 6-го танкового полку. Завдяки активним діям підрозділів Збройних сил України на окремих напрямках у Броварському районі підрозділи противника залишаються відрізаними від постачання пального та продовольства. Українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, демонструючи приклади мужності та героїзму, а трофейна техніка ставати на озброєння українських сил оборони. Разом переможемо! Слава Україні!